Пішки та на велосипедах. Так нині пересуваються містом чернігівці, які не мають власних авто. Що можна без транспорту? Ідемо, віддихаємо, скільки садимося. Тяжело. Валентина торгує продуктами в наметі у районі вулиці Рокосовського. Без громадського транспорту шлях на роботу і з роботи займає до 3 годин, бо торгувати доводиться в різних районах міста. Просимо нашого господина, щоб він, як говориться, нам дав транспорт. Ну, в травні поїде транспорт. Станеться це, каже міський голова, не раніше 2-3 декади місяця. Планують запустити 9 тимчасових автобусних маршрутів. До російського вторгнення у Чернігові щоденно виходили в рейс 180 автобусів та 65 тролейбусів. Нині ж той максимум, який зможуть вивезти на маршрут, це 60 автобусів. А поетапне відновлення роботи тролейбусів розпочнеться не раніше, ніж за місяць. Головні проблеми із запуском транспорту – брак водіїв, дефіцити подорожчання пального та питання оплати за перевезення. Зі слів міського голови, перевізники хочуть зі старту отримати з бюджету 7 мільйонів гривень, яких нема. Питання стоїть дуже просто. Дай гроші і все буде добре. От і в транспортників так само. Дай 7 мільйонів. Перевізник Володимир Козир має один із найбільших автопарків у Чернігові. До російського вторгнення він щодня випускав в рейс 90 автобусів. На територію підприємства за час бойових дій двічі прилітали снаряди. Пошкодження отримали близько 30 машин. Через це, а також через відсутність газу метану, на яких їздить частина автобусів, він може випускати лише дизельні автобуси, їх близько 30. Володимир Козир пояснює, понад 7 мільйонів гривень на місяць, які просять перевізники, це сума, яку розраховувало управління транспорту. Треба, щоб працювало порядка 59-60 автобусів. Гроші треба на ремонт транспорту, пальне та інші видатки. Володимир Козир додає, за вартості квитка у 8 гривень їм їздити невигідно. Натомість готові возити безкоштовно для людей, за умови, якщо отримують понад 7 мільйонів. Допомогти, на його думку, має держава. Бізнес в Чернігові не працює, бюджет не наповнюється, а гроші для того, щоб організувати перевозки, потрібні. Ну, от, допустимо, там страна ж, держава має допомогти в організації пасажирських перевозок. На воєнний час організувати безплатні перевозки, але держава має, я думаю, в цьому питанні допомогти. Це не такі там колосальні гроші. Зі слів Владислава Трошенка, нині тривають перемовини з перевізниками з приводу того, як запустити роботу транспорту. Мені здається, що трошки зараз використовується ситуація, і я ще буду спілкуватися з ними окремо, з кожним, щоб це не був шантаж. Він не виключає, що частину грошей з міського бюджету перевізникам таки компенсують, а також підвищать вартість проїзду. Якась суттєва допомога, не планова, я не виключаю, що її треба буде робити. Ціна може бути 10-12 гривень. Ну, будемо вдома сидіти, що ж ми зробимо? На 2000 много не проїдеш. Ну, 10, я вважаю, ну, що ж 10. 10 до 10. Потом, тут же понимать надо, я скажу, бензин до войны был 26, на десятку поднялся, вот, на литре. Перевізник Олександр Шкабура з початку російського вторгнення віддав усі 7 дизельних автобусів на потреби війська. І нині вони з побитими вікнами та поламаними двигунами. Тепер думає, як відновити свій автопарк, і на пропозицію щодо здорожчання вартості проїзду реагує так. Був би неплохий крок, якщо б мер би согласився зробити заправку від міста хоча б. Тоді можна по 10. Андрій Тіток, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.